Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події четверга від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Перевантаження – найбільш ймовірна причина руйнування мосту, який обвалився в річку разом з вантажівкою поблизу Нікополя. Таку версію озвучують в обласній службі автомобільних доріг. Рух транспорту мають поступово відновлювати з 22 травня, але чи зможуть дніпряни вже у п'ятницю проїхатися без спецперепуски, поки питання відкрите. Аби скоріше одужав, у Всесвітній день вишиванки пораненому бійцю в лікарні Мечникова подарували гаптовану сорочку. Для освітян COVID-19 став викликом. Навчальний рік студенти та учні завершуватимуть дистанційно, так само складатимуть і іспити. Про це та інше більш детально. Перевантаження – найбільш вірогідна причина руйнування мосту, який обвалився в річку разом з вантажівкою поблизу Нікополя. Таку версію озвучують в обласній службі автомобільних доріг. 65-річний міст міг витримати лише 10 тонн. Фура ж транспортувала 20-тонний вантаж. Хоча тамтешні мешканці стверджують, скільки тут живуть, жодного попереджувального знаку про вагові обмеження не бачили. Поки спеціальна обласна комісія розслідує інцидент, автівка висить над прірвою. Водій відбувся переляком, а поліція відкрила кримінальне провадження. Справу розслідуватимуть за трьома статтями. На відео момент аварії, яка сталася вранці 20 травня близько 10-ї. Переправа через річку Чортомлик на Нікопольщині обрушилася разом із вантажівкою. Причіп фури впав у воду з 5-метрової висоти, а кабіна з водієм залишилась на поверхні. Чоловік розповідає, віз труби з Нікополя до Одеси. Їхали, провалився, все. Що тут ще можна коментувати? Більше ніхто не провалився, слава Богу. За словами місцевих мешканців, Олексіївський міст давно знаходиться в занедбаному стані і потребує капітального ремонту. Тож ця аварія не стала несподіванкою. Кожен день ми майже їздимо по цьому мосту і бачимо його, що він вже на протязі багатьох років був в аварійному стані. Кожен раз вони просто брали, залажували асфальт, закривали ось ці дірки. Якщо ви візьмете камеру і пройдетесь, посмотрите тут по краям, то навіть до сих пор видно, що ця секція може відвалитися, наступна секція може відвалитися. Це дуже очікувана аварія. Я ні разу не бачив, щоб робили якийсь ремонт. Латки, так. Да. Позаділували, позаляпували. Олексіївській переправі 65 років. За час її існування ремонту не пам'ятає і пан Віктор. Я з 68-го року тут. Він був. За все це час хоч раз його ремонтували? Ні разу не бачив. Міст знаходиться на балансі обласної служби автомобільних доріг. У відомстві кажуть, 3 роки тому переправу обстежили і визначили, споруда обмежено працездатна. Проте з того часу міст так і не дочекався ремонту. Але у службі запевняють, переправа обрушилася не через аварійний стан, а через переобтяженість фури. Міст міг витримати лише 10 тонн, машина транспортувала 20 тонн вантажу. Скоріш за все, падіння даної прогонової будови протяжністю 21,6 метра відбулося в зв'язку з недотриманням учасникам дорожнього руху знаків обмеження, які були встановлені на в'їзді на місто з швидкісного режиму. Мешканці Олексіївки переконані, провини водія немає, адже обмежувальний знак з'явився нещодавно. Неозброєним оком видно, він новий і присипаний свіжою землею. Я вважаю, що якби він водій тут і не винуват. Может быть, сейчас поставили. Не может такого быть. Во-первых, знаки свежие. Все уже сейчас понаставили там. Наразі причіп все ще знаходиться у воді. Рятувальники встигли витягти половину вантажу, а от сам автомобіль неможливо підняти краном. Адже загальна вага транспортних засобів може спричинити ще одне обрушення. Розглядається питання підняття даного автомобіля мост пароплавним краном. Але також є проблематика, вход в даний залив неможливий в зв'язку з тим, що він на вході дуже мілкий. Аварія трапилася на трасі державного значення Кропивницький – Кривий Ріг – Запоріжжя. Поки що рух на ній призупинено. Об'їхати зруйнований міст можна через село Старозаводське Нікопольського району. З обох боків переправи патрулює поліція. Правоохоронці відкрили 3 кримінальні провадження – службова недбалість, порушення транспортних правил та норм безпечної експлуатації споруд. Марія Бондар, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».
Рух громадського транспорту почнуть поступово відновлювати з 22 травня, а з 25 травня має запрацювати й метро. Про це повідомив міністр інфраструктури України Владислав Криклій. Але все за обов'язкового дотримання всіх заходів безпеки – маскового режиму, температурного скринінгу, постійної дезінфекції. Запустити транспорт зможуть області, які відповідають трьом критеріям, що визначив МОЗ. Там, де за останній тиждень на 100 тисяч населення в середньому зафіксували менше 12 нових випадків COVID-19, де середня кількість тестувань – понад 12, а завантаженість ліжок у лікарнях – менше 50%. Починаючи з 1 червня, ми вже переходимо до другого власне, етапу, коли відновиться у нас міжобласний транспорт, у нас почне працювати залізничні перевезення, в тому числі ночні потяги. І третій етап – це вже міжнародні авіаперевезення, які у нас потенційно з 15 червня, наразі графіком передбачено, що 15 червня – це та дата, коли ми зможемо і перейти і до внутрішніх авіаперевезень, і до міжнародних. Однак, чи запрацює у п'ятницю на Дніпропетровщині міський, міжміський та приміський транспорт у звичайному режимі і чи зможуть городяни їздити без спецперепусток, поки невідомо. Рішення має ухвалити обласна комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, але тільки після публікації відповідної постанови Кабміну. Станом на 19-ту годину тексту документу на сайті уряду не було. Кардинально не коливався. Карантин практично не змінив ціни на ринку нерухомості Дніпра. Це стосується і первинки, і вторинки, кажуть експерти. На початку епідемії коронавірусу продаж квадратних метрів заморозився, бо впала купівельна спроможність людей. Але на вартість житла це ніяк не вплинуло, бо нерухомість завжди в ціні. Говорю зараз про ліквідних об'єктах, які можно сразу поменять на деньги быстро, да, то есть они, в принципе, и недолго продаются, и цены у них такие же были, как и до карантина, там, 2-2,5 месяца назад. Те, кто хотел купить себе жилье, воспользовались, может быть, там, первыми неделями, там, первым месяцем, кому надо было быстро продать, они реально опускались. А кто не торопился никуда, в принципе, снимали объекты с продажи, вот для того, чтобы не продешевить. Ну і зараз я смотрю, то есть, в принципі, ціни вони вернулись вже практично. Коронавірус скоригував наше життя і змусив відкласти деякі речі на потім. Але є те, що пандемія відстрочити не може. Народження дитини. А значить, здоров'ю слід приділяти подвійну увагу. Медики наголошують, запобіжні заходи для вагітних не відрізняються від загальновідомих. Треба уникати скупчень людей, мити та дезінфікувати руки, розраховуватися карткою і менше користуватися транспортом. Про те, як не наразити на небезпечний вірус нове життя – далі у сюжеті. Аліна ось-ось стане матусею. Розповідає, через карантин їй довелося лягти на збереження. Перед пологами жінку ізолювали, аби убезпечити її та немовля від коронавірусу. Ну, у нас ізолювалися, родственника бачитися не можемо. Партнерські роди теж відмінили. Ми вже как бы, готувалися до цього, але сказали, за карантину не можна. Нас дезінфіцирують палату 3 рази в день. Носим маски, міняємо 3 години кожен. Врачі видають нам нові маски. Вагітні, за даними лікарів, не є більш вразливими до коронавірусу. Але можуть мати тяжку симптоматику, особливо наприкінці вагітності. Тому породіллі у групі ризику, це розуміє пані Тетяна. Народжувати їй за 2 місяці. Вона та рідні прагнуть, щоб все пройшло добре. Оберігаємося, менше спілкування, менше, навіть вдома, навіть не в лікарні, навіть вдома. По гостям не ходимо, нікуди лишній раз не ходимо, ну, оберігаємося. То, що ізоляція, ну, понятно, що без неї нікуди, ну, тому що карантин. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, на Дніпропетровщині вагітних з пневмонією або симптомами, схожими на коронавірус, направлятимуть до Слобожанської центральної лікарні. Однак, поки що МОЗ не визначило медзаклад госпітальною базою, якщо ж коронавірус підтвердиться, пацієнтку приймуть в лікарні Мечникова. Там для породіль окремий корпус на 70 ліжок, є окремі маніпуляційні. На сьогодні в регіоні 4 вагітних з коронавірусом, 23-річна породілля з Марганця на 7-му місці.
місяці вагітності через ковід втратила двійню. Одна породілля вже народила здорового хлопчика. У нас була одна жінка, яку ми вже виписали з двома негативними результатами ПЛР, зі здоровим хлопчиком, вона поїхала додому. Медики акцентують, аби не наразити себе та немовля на небезпеку, вагітним слід дотримуватися загальновідомих правил. Уникати скупчень людей, мити та дезінфікувати руки, укріплювати імунітет і менше користуватися транспортом. Як можна менше общатися, контактувати з окружаючими людьми, як можна чаще мити руки при первой же возможности с мылом хорошо обрабатывать и мыть руки, и маски носить. На сьогодні поки невідомо, чи може бути дитина інфікована у череві матері. Зазвичай немовлята, яких народила матері з COVID-19, мають негативний тест. Тож медики дотримуються думки, шляхи зараження малят не відрізняються від шляхів зараження дорослих – повітряно-крапельним шляхом через контакт з хворим. Кристина Малікова, Денис Крикос, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Завершення навчального року дистанційно. Як і всі українські школярі, учні Кам'янського вже не повернуться за парти. Складати іспити та писати підсумкові контрольні будуть онлайн. Так само на відстані готуватимуться до ЗНО і понад 1000 випускників міста. Як проходить навчання і які плюси та мінуси бачать педагоги і школярі в такій науці – далі у сюжеті. Школярка Анна – дев'ятикласниця. Радіє, через карантин скасували державну підсумкову атестацію і залишили тільки контрольні роботи. Запевняє, дистанційне навчання не дуже відрізняється від звичайного. Ті ж самі вчителі, ті ж самі уроки. Єдине, чого не вистачає – живого спілкування з однокласниками. Ти не бачиш друзів, тільки у соціальних мережах розмовляєш з друзями та дуже хочеться повернутися до школи. Хоча всі дуже сильно хотіли дистанційне навчання, але зараз деякі діти шкодують про це. Яка основа буде вступати в реакцію, якщо нам треба добути полупроговорка? Голосніше. Правильно, молодець. Електронні щоденники, журнал, завдання від вчителя, навчальний процес йде на платформі «Моя школа». Онлайн-спілкування на уроках у скайпі чи зумі. Зараз задача для шкіл – завершити 29 травня навчальний рік, виставити семестрові та річні оцінки дистанційно. Директорка 11-ї гімназії каже, для них це не проблема. Кожен урок, який і повинен був проведений бути в класі, він проведений онлайн. Діти працюють, починаючи з 8 годин ранку і до 14:30. Кожен день учень отримує поточну оцінку, яка виставляється в класний журнал і яку зразу ж бачать батьки. Тематичні виставляються точно так, як і виставляли ми її в класі. Тому ми зараз спокійно можемо оцінити знання наших учнів. Гімназист Ярослав говорить, на його думку, дистанційна оцінка знань не завжди об'єктивна. Однак вчитися онлайн йому подобається. Звичайно ж, дистанційно більш зручно навчатися, тому що не треба виходити, по-перше, взагалі з дому. А мені здається, для майже всіх учнів дуже зараз це великий плюс, тому що не треба так рано прокидатися. Марина Юріївна, класний керівник першого класу, каже, пішла на зустріч батьками, проводить заняття по обіді, коли дорослі вже вдома і може допомогти малечі. В дистанційному навчанні є плюси та мінуси. Плюси – це в тому, що діти в будь-яку хвилину вони можуть зі мною зв'язатися, побачити мене, почути, але є декілька моментів, коли технічні питання у нас, у когось, можливо, слабкий інтернет, то трішки із запізненням підходить відео або звук. Далі, багато дітей просто хвилюються і вони соромляться, коли багато дітей, знаєте, і всіх хочеться роздивитись, і коли їх запитаєш, вони губляться. Вчителька розповідає, коли малеча втомлюється, вони роблять розминку теж дистанційно. Віртуальні уроки, наради та батьківські збори онлайн. Школам довелося постаратися, щоб організувати повноцінний розклад навчання, кажуть фахівці. Однак, попри усі плюси дистанційної науки, на жаль, не можна об'єктивно виставити оцінки за завдання, виконані онлайн. Було важко оцінювати навчальні досягнення учнів,
Я маю на увазі об'єктивність навчальних досягнень, тому що діти виконували завдання вдома, можливо, за допомогою дорослих, можливо, за допомогою допоміжної літератури, тому про об'єктивність говорити тут дуже важко. Згодні з цим і у Міносвіти, тому 1 вересня рекомендували школам розпочати з перевірки знань. Нині завдання педагогів – допомогти випускникам підготуватися до ЗНО. До 15 травня видати сертифікати про освіту дев'ятикласникам і розповісти школярам та їхнім батькам, наскільки успішно вони завершили цей незвичайний навчальний рік. Олександра Філько, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий». У Міністерстві освіти затвердили дати проведення ЗНО-2020. За графіком, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 25 червня з математики. Завершиться 17 липня тестуванням з хімії. Про це повідомляє прес-служба Українського центру оцінювання якості освіти. До 4 червня зареєстровані учасники зможуть завантажити зі своїх інформаційних сторінок запрошення перепустки. Там вказані час і місце проведення тестів. До 29 липня розмістять інформацію про результати основної сесії ЗНО. Додаткова сесія запланована на 23 липня-11 серпня. Результати повідомлять середині серпня. Тому кожен учасник та інструктор буде забезпечений засобами індивідуального захисту, в пунктах тестування будуть обов'язково антисептики. Студенти вишів також кажуть, 2020 запам'ятають надовго, бо завершувати навчальний рік доведеться дистанційно. Бакалаври й магістри захищатимуть свої роботи скайпом. Чи готові виші Дніпра приймати іспити у новому форматі, з'ясовувала наша Кристина Малікова. Цьогоріч тисячі випускників Дніпропетровщини закінчать навчальний рік не так, як завжди, а дистанційно. Серед них і випускниця журфаку ДНУ Олександра. Дівчина розповідає, дистанційне навчання досвід цікавий. Однак отримувати завдання та здавати практичку онлайн – це одне. Ось захищати у такий спосіб диплом – навик небувалий. Наша задача – написати около 20-30 страниць теорії і зробити медіапроект. Медіапроект – це може бути відеоролик, це може бути фільм, це може бути цілий стартап або бізнес-кейс. Тобто це така практична робота. Стоїть питання, а як таку роботу взагалі захищати в умовах карантину? Надіжда на те, що карантин закінчиться або його ослабить, і ми в грудні зможемо захистити диплом. На зміщення сесії розраховувати не варто, акцентують в університеті. Хоча карантин поступово послабляють, проте студентам все одно доведеться складати іспити не в аудиторіях, а на відстані. Технічні можливості дозволяють організовувати цей процес, зазначають у ректораті вищу. В електронному вигляді будуть надсилати нам свої дипломні роботи, їхні керівники будуть надсилати свої відгуки, рецензенти будуть надсилати рецензії, і захисти будуть проводитися із допомогою відеоконференц-зв'язку. Тобто це або той додаток, який у нас пропонується, Microsoft Teams, або Zoom, або Skype. Тобто ми маємо бачити студента, і кожен член комісії має бачити студента, як він захищає свою роботу. Ну, як зазвичай, поставити запитання, отримати відповіді від студента, ну і визначити ту оцінку, яку він заслуговує. Це час ще для студентів Дніпропетровської політехніки, які теж на дистанційному навчанні. Пусті коридори та аудиторії, все навчання в режимі онлайн. Головне, зазначають у виші, щоб в такому форматі студенти якісно навчалися, а не просто закривали тему. Дніпровська політехніка готова до будь-якого розвитку сценарію подій, у тому числі до завершення навчального року у дистанційному форматі, зважаючи особливо на те, що наші студенти бакалаврату, четвертий курс, повинні вчасно отримати дипломи для того, щоб забезпечити вступну кампанію і своєчасно подати документи для вступу до магістратури. За новими правилами доведеться завершувати навчальний рік не тільки студентам. Випробування чекають і на абітурієнтів. Цьогорічна вступна кампанія на Дніпропетровщині розпочнеться 1 серпня. Хоч торік у серпні вступники вже знали результати. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». У культурі всіх народів є речі, які яскраво відображають його особливі національні традиції. В Україні самобутній код нації – вишиванка. З 2006 року цьому одягу належить 3-4 травня. Розширити межі свята до Всесвітнього запропонувала студентка Чернівецького університету імені Федьковича Леся Воронюк. Що значить для українців гаптовані сорочки і які послання зашифровані в оригінальних візерунках, дізнавалися наші кореспонденти.
Для українців вишиванка в усі часи була оберегом та містком, який міцно пов'язує нас з нашими предками. В багатьох родинах вишиті сорочки, як і секрети вишивки, передавались з покоління в покоління. Так було і в родині Ілони Обідник. Моя історія з вишиванкою почалася з самого дитинства. Я бачила, як моя бабуся вишиває, її звати Ганна Федорівна. Ці рушники, да, які вона вишивала, ці полотна, це була настільки якась велика любов, яка мені, напевно, і передалася. Від народження вишиванка супроводжує Ірину Баранов. Жінка каже, вона зігріває і нагадує про тепло рідної домівки. Особливе значення цей оберіг набуває, коли людина змушена покинути рідну землю. Розповідає, як їхня родина військовослужбовців виходила з анексованого Криму. У нехитрому скарбі, який везли з собою, були й вишиванки. А коли згадує, як вишивала в зоні АТО, на її очі навертаються сльози. Брала з собою цю вишивку, коли їхала в АТО. Я не знала, чи буде в мене там час вишивати чи ні, але я знала, що це для мене найкращий спосіб розвантажитися в ситуації, де я не маю близьких людей, де я не можу нормально там поговорити, поплакатись комусь. З 2014-го вишиванки стали для більшості українців символом свободи і боротьби за свою ідентичність. Гаптований одяг вирізняє та підкреслює приналежність до певного народу, нації. Ніна Єлоєва почала носити вишиванки після помаранчевої революції. Говорить, відчула потребу показати усім, яке гарне українське національне вбрання. На сьогодні має понад десяток розшитих сорочок та спідниць. До вибору вишиванки, як і до процесу шитва, потрібно підходити відповідально. І майстрині, і колекціонери сходяться на тому, що це процес створення дива, і він потребує тільки позитивного настрою та чистих думок. Бо вишиванки завжди були захистом, оберегом та прикрасою для людини. Вишиванка для мене, перш за все, це наш традиційний одяг. Це щось таке сакральне, дуже глибоке і дуже українське. Зінаїда Федорівна вишиває майже усе життя. Цій справі її навчив батько. Гаптовані майстринею сорочки носять по всьому світі – у Канаді, Франції, Британії, Австралії. Жінка говорить, що кожна людина має тримати в гардеробі вишиванку. Бо це наш український символ, наша історія, захист, закодований у символах на полотні. Сама близька і сама тепліша, і вона оберігова – це та, яка дружина вище чоловіку або коханому, мати сину, тому що вишивка – це магія. Тож одягайте свої вишиванки, прикрашайте цей світ собою та своїми посмішками, пам'ятайте свої традиції та передавайте їх прийдешнім поколінням, адже вишиванка глибоко зашита в генокоді кожного з нас. Вишивка – це символи, це тепло, це зігріває, це сонячно, це душевно. Наталія Гейман, Андрій Лата, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Вишиванка для бійця. У лікарні Мечникова гоїть рани бійцю, пораненому на Донбасі. В нього посічена осколками рука. У Всесвітній день вишиванки лікарі подарували військовому гаптовану сорочку, що берегла і допомогла скоріше одужати. Ми даруємо сьогодні йому також вишиванку. Хочемо, щоб обов'язково після операції він її вдів. Він справжній українець, справжній герой. Вдягайте вишиванку, маску, рукавички та гайда святкувати на дистанції 2 метри. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтесь відкритим і бережіть себе.